Мене здивувало, що крім мене військовослужбовці, сьогодні ще є категорія військовослужбовців, до них підійшов і запитав, ви прийшли за Романа? Він каже, ні, ми військова служба правопорядку, ми шукаємо військових, які прийшли клопотати за Романа, щоб записати їхні прізвища, доповісти керівництву, що вони роблять собі. Тобто, військова служба правопорядку, в тому приміщенні, знаходиться з якою метою? Не зрозумів. Шановний суд, я розумію, вам не легко. Але подивіться на мене, мені не легше від вам. Ви несете відповідальність за кого? За свою сім'ю? Але він несе відповідальність і за військового службовця, яким він дає наказ. Мене дивує, невже ці два хлопці були там, коли прилетіли калібри? Ну, напевно, їх не було. Він своїм особистим прикладом показав, що він там перебував. У нас виходить так, що кількість випадків військовослужбовців у кожному має своє засуджувати. Тобто є наказ, він прийшов, виконав його суду. Ще раз повторяю, у нас абсурд. Його безпосередній керівник прийшов суд і сказав, я, цілий генерал, ми розберемо ГЕ. Надав йому наказ, віддав вказівку, санкціонував проведення. Чому питання до нього? Під час свого керівництва в мене було майже 5 тисяч людей. І якщо я віддавав наказ, то ніхто із них не ссилався на якісь інші керівники, нормативні документи або на президента для Верховного, або на начальника Генерального штабу на той час. Я безпосередній керівник. Сьогодні ви. Дякую вам, наслухаєте нас. Я розумію, що це не так все легко. Ми просимо, хтось благає, я відповідаю свої слова і прошу його відпустити. Я тільки за те, щоб його сім'я побачила вирок суду, де було написано, що Романчик дискримінує. Але я прошу вас зрозуміти. Дружина, троє дітей, стан здоров'я. Кому буде краще? Тому, хто захищає вас? Чи буде росіянам краще, які формують польного фізму? І повірте, кожен раз, коли суд засідає, вони якщо допускають і кажуть, дивіться, так сама ж Україна його засуджує. Напевно, я маю сказати вам, що дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Свободу Роману Червінському! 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 Свободу!